Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про таку цікаву технологію, як Meshtastic. В мене в руках ви бачите саморобний пристрій, який я зробив для того, щоб розібратися з цією технологією. І сьогодні я вам хочу про неї більш детально розказати, і ви почуєте ту інформацію, яку особисто я на початку свого шляху до Meshtastic не знайшов, і тому хочу з вами поділитися нею окремо в цьому відео. Значить, в мене є декілька таких нод, тобто вузлів цієї системи. Є така маленька, є більш стаціонарна, до якої вже можна підключити зовнішню антенну. Там стоїть всередині потужний блок живлення, можливо, це ще покажу в другій частині, коли доберемось. Але, по суті, це один той самий пристрій. Так от, що таке Meshtastic? Тобто, давайте спочатку розберемося з теорією, а теорії буде дуже багато, бо подібних відео в україномовному сегменті я дуже мало зустрічав. Значить, давайте почнемо з основ. Що таке взагалі Meshtastic? Meshtastic – це мережа пристроїв, які по радіоканалу можуть передавати невеликі текстові пакети даних. Тобто Meshtastic, якщо взяти грубо, це простий радіочат, побудований на радіотехнології. Тобто, по суті, якщо поставити ці два пристрої поруч, це звичайна портативна рація, це пристрій Meshtastic. Вони навіть візуально трошки схожі. Що там є антена, і обидві вони випромінюють в ефір радіохвилі. В Україні Meshtastic працює на частоті, як і оця рація, 433 МГц. Це частота пристроїв Meshtastic в Україні. Ви можете одразу задати питання, перш ніж дивитися далі. А навіщо мені Meshtastic, якщо в мене є 1, 2, 3, 5 рацій? Тобто, навіщо щось ще вигадувати, коли вже людство не один рік користується такою штукою, як звичайні портативні радіостанції? Чим оце принципово відрізняється від радіостанцій? Давайте спробуємо порівняти плюси і мінуси цих двох технологій. До плюсів радіостанцій можна віднести те, що радіостанція вміє передавати голосові повідомлення. Meshtastic передає тільки невеликі текстові пакети. Якщо я не помиляюсь, розмір одного повідомлення обмежений 200 символів. Це видно в інтерфейсі програми. Далі я вам покажу, як це виглядає в застосунку. Це перше, можна віднести до недоліку, можна віднести до переваги. По-друге, в чому мінус радіостанцій? Звичайно, так? Тобто рація відносно Meshtastic має менше покриття. Навіть якщо взяти потужну рацію на 5 Вт, вона буде покривати меншу площу, ніж Meshtastic. І в цьому його є перевага. Також, одним з мінусів рації є те, що оскільки рація передає лише голосове повідомлення, в нас немає ніякої механізму для того, щоб якимось чином дізнатися, чи почув нас абонент на протилежній стороні. Тобто ми можемо включити рацію, передавати щось голосом, але ніякої індикації на рації нема, що повідомлення було доставлено. В Meshtastic це не так. Тобто ми в Meshtastic бачимо,
чи наше повідомлення отримав абонент. Да? Тобто, як в звичайному чаті, там, Telegram, Viber або щось інше. Також, в чому мінус передачі голосу? Умовно кажучи, якщо я щось скажу своєму співрозмовнику, а він в цей момент не буде слухати іншу рацію, або банально просто викрути гучність на мінус, і він не почув те, що я йому сказав, повідомлення воно втрачається. Оскільки Мештастік – це чат, ви всі маєте розуміти, що чат він має свою історію. Тобто всі повідомлення, які відправлені в ефірі, вони залишаються в пристрої. Да, ви можете локально в себе на телефоні видалити певні повідомлення, але при використанні Мештастіку не потрібно постійно сидіти і дивитися на екран в очікуванні повідомлення. Якщо воно прийшло, якщо воно отримано, воно на екрані і залишиться. Ви його можете прочитати в будь-який зручний для вас момент. Не треба завжди тягати цей пристрій з собою. Ви можете поставити, включити, він отримає повідомлення, він його запам'ятає на екрані, і воно там буде, поки не сяде батарея. Да? Тобто це дуже зручно. І якщо ви використовуєте пристрій Мештастік разом з мобільним телефоном через застосунок, в застосунку також всі повідомлення залишаються. На відміну від рації. В рації ви щось сказали, вас не почули і все. Вам треба або повторювати, або ж знову ж таки ви не розумієте, чи почув вас абонент на той стороні, чи не почув. І в цьому мінус рації. Але, не дивлячись на те, що Мештастік такий крутий, да, як я казав, в нього більше покриття. За рахунок чого в нього більше покриття? Бо він, Мештастік, тобто побудований на такій технології, як LoRa, який розшифровується як Long Range, тобто велике покриття. До плюсів цієї технології можна віднести те, що дійсно покриття велике, да, воно більше, ніж звичайної рації. Також ще до плюсів відноситься відносно мале споживання струму. Тобто всі пристрої, які побудовані на технології LoRa, Low Range, вони мають відносно невелике споживання. Тобто в плані блекаутів, зарядки цих пристроїв, нам Мештастік протокол, він максимально оптимізований. Тобто всі ці пристрої, вони мають сплячий режим, в якому там споживання дуже мінімальне, і всі вони вміють економити заряд батареї або іншого джерела живлення. Тобто вони споживають дуже мало. Але до мінусів, да, ну ви ж розумієте, що одних плюсів не може бути. До мінусів можна віднести те, що протокол LoRa, в нього дуже обмежена швидкість. Тобто він повільний. І він не може передавати голос. Да? Тобто, якщо умовно зобразити там спідометр, то протокол LoRa, хоч він і забезпечує велике покриття, але, як я вже казав, в нього є обмеження. 200 символів за раз. Тобто ми не можемо одразу передавати великі масиві дані. Відеоповідомлення, голосові повідомлення, аудіоповідомлення. Так? Тобто Мештастік він більше заточений на невеликі пакети даних, які він розповсюджує довкола себе на дуже велику відстань. Одразу забігаючи наперед, скажу, що частота 433 МГц, на якій працює Мештастік в Україні, вона не ліцензована. Тобто не треба для використання цієї технології якихось додаткових дозволів. В плані юридичному ніяких проблем з використанням цих пристроїв не буде. За умови, що ви використовуєте радіомодулі або вже готові пристрої, це я вам показую саморобний пристрій, про це ми ще поговоримо далі. Якщо ви використовуєте їх на 433 МГц. Якщо ви використовуєте на якісь інші частоти, там є на 800 чимось, на 900, то там вже можливо
треба отримувати якісь спецдозволи, я це не знаю. Я одне чітко знаю, що на 433 МГц це повністю легальне, якщо не помиляюсь, це називається LPD-діапазон, Low Power Device діапазон. Да? І можна без ліцензії в ньому працювати і використовувати цей меш-тестінг. Це, скажімо так, теорія. Да? Взагалі, що це таке? Ще раз повторюю, що меш-тестінг – це простий чат, в якому інформація передається по звичайному радіоканалу, як це відбувається в звичайних портативних раціях. Тепер стосовно заліза. Да? Тобто, як оця коробочка вона працює, на чому вона побудована і що мінімально потрібне для того, щоб вам зібрати подібну конструкцію. Я вже вам підготував певний набір деталей, які я зараз покажу і поясню, що це таке. Так, здається, це не всі деталі. Ну, я думаю, що цим набором ми обійдемося. А ось ще. Ще я хотів показати для живлення, додати от сюди перетворювач. Так? І тепер давайте по порядку. Значить, це такий мінімальний стартер-пак. Я не беру корпус, да, тобто можна цим користатися без корпусу. І я не беру антенну. Бо до мештастику я вам далі покажу, щоб збільшити площу його покриття, можна зробити гарну саморобну антенну. Не використовувати отаку штатну, як їх називають, резинку, да? Бо вона, відверто кажучи, не дуже ефективна. Ви її можете купити разом з радіомодулями, як то кажуть, не заморочуватися. Але варто розуміти, що покриття вашого модуля буде трошки менше. Тобто, умовно, для початку будемо ще вважати, що в цьому комплекті є антенна. Давайте навіть зробимо отак, я відкручу від рації. Да? Тобто оце мінімальний кіт, який вам потрібен, якщо ви хочете створити декілька своїх модулів. Чому декілька? Бо, як ви розумієте, що якщо ви хочете спілкуватися з таким самим мештастік-користувачем, вам як мінімум треба 2 радіостанції або 2 вузли, або 2 ноди, як їх ще називають. Тобто, сама по собі отака одна коробочка, вона нічого не дає. Їх як мінімум треба мати 2. Для того, щоб налагодити бездротовий чат. Отже, давайте по порядку. Значить, серцем всієї системи, яка керує процесом передачі і відображенням певної інформації, є модуль ESP32. Це міні-комп'ютер. Якщо ви чули таке поняття як Arduino, да, тобто це, скажімо так, покращена версія Arduino, в якій присутній Wi-Fi і присутній Bluetooth. Для чого тут потрібен Bluetooth? Це для того, щоб ваш мештастік-пристрій міг зв'язатися по Bluetooth з телефоном, на якому встановлений застосунок мештастік. Також це можна зробити по Wi-Fi, але Bluetooth це такий більш класичний варіант. Тобто оце процесор, який керує всім. Наступним, що безпосередньо відповідає за передачу даних, це є отакий маленький радіомодуль. Одразу кажу, я вам показую неправильний модуль. Цей модуль не підходить. Будь ласка, не купуйте його. Це я купив його випадково. Я помилився. Модуль робочий, він має абревіатуру E22. Не E32, як тут. Оці цифри можуть бути такі самі. 400M30S. А тут має бути E22. Я просто вам показую, він буде виглядати так само. Тобто він по формату, отакий ось невеличкий. В нього є роз'єм для підключення цієї антени резинки. І є в нього також виходи окремо на антенну. Ось він позначений ант. Тобто можна підключити до нього зовнішню антенну. Це, скажімо так, аналог радіостанції. Тобто пакети даних формує ESP32, передає їх по каналу I2C чи SPI шині, передає на оцей радіомодуль, і далі він їх через антенну
транслює в ефір. Для з'єднання цих двох пристроїв, а також екранчику на екранчик, я думаю, всі зрозуміли, для чого він потрібен. Для відображення текстових повідомлень і взагалі для моніторингу, як працює ваш вузол. Тобто на екранчику там відображаються певні помилки, на екранчику відображається пін-код для підключення. Це я покажу вже в наступній частині. І, по суті, без екранчику можна обійтися, якщо ви чисто плануєте підключати все це діло до свого смартфону і чатитися через смартфон. Да? Екранчик він не потрібен, це більше, скажімо так, для зручності. Але його ціна 60 гривень і підключається він відносно просто 4 дротами. Тут він відсутній, це я так зняв з чогось показати. Тому це не проблема. Да? Ще треба мати отакий от наборчик дротів, які з одного боку, точніше з двох боків мають клеми, але для того, щоб під'єднати ці дроти для радіомодуля, з однієї сторони ця клемка відкусується, припаюєте дроти сюди, а іншою стороною одягаєте на відповідні клеми на ESP32. Як це зібрати? Є куча гайдів в інтернеті, є подробні інструкції, як де що підключати. Тобто в мене вийшло вже створити 3 таких вузли і нічого я не спалив. Все було добре. Да? Антенна, ви розумієте, може бути штатна отака маленька резинова. Можете зібрати свою антенну. Далі покажу, які можна застосувати. Також для живлення цього всього діла. Якщо ви плануєте живити ваш модуль від чогось такого популярного, 18650, вам потрібен буде якийсь перетворювач з 3,7 вольт до 5 вольт. Одразу кажу, оце неудачний варіант, він дешевий, його можна налаштувати, ви бачите, тут на декілька напруг. Нас для мештастику цікавить 5 вольт. Але це неудачний варіант, тобто для такого потужного модуля на 1 Вт це відверто погане рішення. Але воно працює в моїх нодах. Про це трошки далі. Да? Тобто не буду зараз даватись технічні подробиці. Тобто мінімальний отакий комплект для того, щоб зібрати мештастик вузол. Також, якщо ви зараз на все це подивилися, вас це злякало, тобто як його це з'єднати, як оці дротики, чому їх тут так багато, як воно все докупи збирається, насправді там нічого складного, але якщо ви не хочете цим займатися, ви можете купити готові пристрої. Але ви маєте розуміти, що ціна там буде трішки дорожча. Якщо умовно, давайте порахуємо ціну комплекту цього. Да? Я не рахував, зараз от при вас. Да? ESP. Ціни я знаю, я це все купляв. Значить, ESP32. 170 гривень. Дроти, здається, 80 гривень. Антена 100. Так, це ми відклали. Радіомодуль 6 баксів, це скільки? Хай 300 гривень. Це саме від компанії eByte. Вони є різні, насправді. От на 1 Вт 300 гривень. Да? Екранчик, я вам казав, 60 гривень. Є цей 18650 акумулятор. Хай 300 гривень з холдером. Да? Тобто, щоб не паяти дроти, сюди можна купити холдер, вставити, там вже будуть 2 дротики. І оця штука, вона коштує 15 гривень за штуку. Ітого. Да? 15, 21. Сюди двієчку, значить 200, 500, 800, так, 400, 700, 800, да, і ще 1015. Да? Тобто це гарний 1-ваттовий 1 Вт потужності комплект. Тобто приблизно 1000 гривень. Можна взяти
трошки простіший модуль на 1 Вт, але від іншої фірми він буде дешевше. Можна взяти трошки простіше, дешевший ESP32, це на, здається, 38 пінів, вони там є різні. Можна взяти простіше, да, можна використовувати не такі дроти, можна від дротів взагалі відмовитися, тобто дуже гнучко. Готові рішення мають різну ціну, да, тобто на 1 Вт є гарні рішення, десь буде на екрані, від компанії LilyGo. Ну, їх ціна от приблизно десь 1200-1300, тобто він трішечки дорожчий, він більш, скажімо так, мініатюрний. Але, ну, знову ж таки, навіщо переплачувати? Бо ще плюсом, да, додатковим до цієї штуки, як Meshtastic, можна додати те, що якщо вам цікаво розібратися в електроніці, якщо вам цікаво зрозуміти, як це працює на апаратному рівні, якщо ви дружите з паяльником, да, то для вас це не буде якоюсь проблемою. Бо купити готовий пристрій, а вам їх треба буде 2, ну це буде трішечки дорожче. Але, як варіант для існування, я допускаю, що ви захочете, можливо, купити собі пристрій. Але, ну, не дивлячись на таку ціну, на виході ми отримуємо досить цікаве рішення. Тепер хочу декілька слів сказати про те, як взагалі працює меш-мережа. Бо насправді це дуже потужна і дуже така хитра штука, яка реалізована програмно. І зараз я вам спробую трішечки поподробніше про це розказати, бо цієї інформації насправді, ну, мало хто озвучує, мало хто вдається в такі технічні деталі. Давайте спробуємо розглянути мережу. Да, все ж таки Meshtastic – це мережева технологія, і не завжди цих пристроїв може бути 2, їх може бути більше. Давайте роздивимось такий варіант, що ми використовуємо 4 пристрої. Назвемо їх умовно цифрами 0, 1, 2 і 3. 4 пристрої. І для того, щоб оцінити всю красу і всю перевагу, да, давайте умовимося, ну, цієї Meshtastic мережі, давайте умовимось, що ми відправляємо з пристрою 0 повідомлення всім учасникам мережі. Але в радіусі прямої видимості, да, тобто радіовидимості, в нас знаходиться лише пристрій номер 1 і номер 2. І зараз ми з вами розберемо, як працює меш-мережа, як працюють ці меш-алгоритми. Тобто, як від нульового повідомлення дійде до третього абонента. Бо якщо ви думаєте, да, тобто, ну, банально наша уява може намалювати собі такий алгоритм, що пристрій номер 0 передає повідомлення спочатку пристрою номер 1, пристрій номер 2 передає, номер 1 передає повідомлення пристрою номер 2, і він далі по ланцюжку передає на третій пристрій, на кінцевий, і на цьому все закінчується. Насправді ні. Насправді Meshtastic працює зовсім не так. Тобто це така банальна система, але, як ви розумієте, на практиці все може бути трішечки складніше. Так от, якщо ми умовимося, що ці 3 вузла, вони між собою в зоні видимості, так, а третій вузол десь знаходиться далі і відпадає. Meshtastic алгоритм працює наступним чином. Тобто, нульовий пристрій передає в ефір якесь повідомлення, якийсь текст. Який, ну давайте умовимось, що 1 і 2 приймають його одночасно. Тобто вони бачать цей сигнал
і приймають цей текст 1 і 2. Далі, що вони з цим текстом роблять? Далі вони не просто його пересилають далі по ланцюжку, так? Тобто в кожного мештасті клієнта є певні ролі. Да? І от якщо ми розглядаємо стандартну дефолтну настройку клієнт, да, то кожен клієнт він може не тільки приймати повідомлення, він їх може ще передавати далі в ефір. То номер 1 і номер 2, вони, як тільки вони отримали повідомлення від нульового вузла, вони одразу не спішать його транслювати далі. А алгоритм мештастику працює дуже хитрим чином. Кожен вузол, який є в цій мережі і який отримує повідомлення, він, по-перше, оцінює рівень СНР. Тобто співвідношення сигнал-шум. І чим гірше це співвідношення, тобто чим сигнал слабіший і має більше шумів, тим він має більший пріоритет на трансляцію. Тобто, якщо розглядати цю схему, то СНР у вузла номер 1 буде нижчий, ну, умовно, давайте візьмемо за 5 його. А СНР у вузла номер 2 буде, наприклад, 10. І, відповідно, цей вузол номер 2, він першим почне транслювати оце повідомлення, текст, який він отримав. Він його буде розкидувати далі по мережі. І тепер виникає саме цікаве питання. А якщо він його транслює, да, тобто цю ми задачу вирішили. Номер 3 пристрій це повідомлення почує. Але чи не піде воно зворотнім шляхом? Да, тобто воно ж розповсюджує хвилі во всі сторони. І номер 1 він також почує цей вузол. І потім буде його намагатися передати далі на 0, а 0 знову буде розповсюджувати, чи не буде отут якоїсь петлі. Так от, мештастик влаштований таким чином, що окрім тексту, він передає унікальний ідентифікатор цього повідомлення. Так? І кожна нода, кожен вузол, після того, як отримує повідомлення, він в мережу відправляє спеціальний сигнал підтвердження. ANC він, здається, називається. Тобто accept, тобто, що він підтверджує, що він це повідомлення отримав. І таким чином, да, повертаємось на крок назад, до того, як двоєчка починає транслювати цей сигнал. Перший і другий вузол, вони нульовому вузлу відправляють відповідь, що ми твоє повідомлення почули. І відповідно нульовий вузол, він засипає. Він засинає, тобто він більше нічого не робить. Далі, вузол номер 2, оскільки він буде першим транслювати це повідомлення, відповідно вузол номер 1 його почує. Але вузол номер 1 по айдішнику, він зрозуміє, що це повідомлення вторичне. І він його просто заблокує, і сам він не буде його передавати. Він на вузлі номер 1 ретрансляція буде також вимкнена. Бо він же буде розуміти, що номер 2 цю ретрансляцію почав. І таким чином не буде оцієї петлі. Так? Тобто в нас повідомлення не буде циркулювати між всіма оцими 4 вузлами по колу. Ну і далі, да, що відбудеться на номер 3 вузлі. Тобто вузол номер 3, коли також почує це повідомлення від вузла номер 2, він йому відправить назад
повідомлення, що я тебе почув, acception, так? І все, вузол номер 2 зупинить свої попитки, свої спроби далі транслювати. В кожного вузла Meshtastic в алгоритмі прописано, що він буде намагатися відправляти повідомлення абонентам 3 рази. Тобто він раз відправляє, не чує відповіді, він другий раз відправляє, не чує відповіді, третій раз відправляє, не чує відповіді. І він зупиняється. Що буде робити вузол номер 3 після того, як він отримав повідомлення? Те саме, що і ці 2 вузла. По-перше, він надішле на вузол номер 2 підтвердження, що я твоє повідомлення почув. І далі він його буде також намагатися далі, розширити мережу. Він його також спробує 3 рази передати в навколишній простір. Але вузол номер 2, так як і на цьому кроці, він буде знати, що айдішник повідомлення співпадає, тобто він же це повідомлення отримав, він його проігнорує, він не буде його транслювати далі. А вузол номер 3 після 3 попиток, після 3 спроб його передати в навколишнє середовище, він також потім засне. І цей вузол засне, і цей вузол засне. Тобто система знову перейде в режим очікувань. Тобто отакий, з одного боку, нескладний алгоритм, але дуже продуманий. В якому плані продуманий? Що він виключає зайву циркуляцію, він виключає зайве навантаження на систему, і він для ноди номер 2 економить електроенергію. Тобто точніше для ноди номер 1. Номер 2 транслює його на третій. Він економить електроенергію. Тобто, якщо уявити, що тут ще поруч будуть якісь вузли, там номер 4, номер 5, вони також, оскільки в них буде низький СНР, тобто вони будуть до першого джерела дуже близько, вони будуть мати низький пріоритет для трансляції, і вони також, на них батарейка зекономиться, бо вони перейдуть, після того, як прочитають повідомлення, одразу перейдуть в сплячий режим. І не будуть намагатися розширити далі це повідомлення. Отаким хитрим чином воно влаштоване. Ви можете, дивлячись на цю схему, можете сказати, що, а як же ж так виходить, що на вузол номер 2 завжди буде таке навантаження. 0,1 будуть халявити, а 2 буде завжди як ретранслятор для третього. Да? І це якось несправедливо. Але ж дивіться, в реальному житті цей ланцюжок повідомлень від 0 до 3, він же ж не завжди такий. Повідомлення можуть відправляти перший абонент, другий абонент, третій абонент в зворотньому напрямку. Так? Вони можуть рухатися між собою. Наприклад, другий може вийти за поле зору, а третій навпаки наблизитись сюди, а перший стати на його місце. Тобто, ноди вони переносні, вони рухомі, вони змінюють своє положення. І тому не думайте, що це така стала картина, це я просто вам намалював, щоб пояснити, як працюють ці меш-алгоритми. Тобто схема не така, як можемо ми собі уявити, що кожний вузол, скільки б їх там не було, в мене є 2 пристрої, 0,1. Що цей вузол передає повідомлення, цей також намагається його передати, цей вузол знову його отримує, знову його передає, тобто нема цього безкінечного циклу. І ще, що треба знати про технологію Meshtastic, в неї є такий цікавий параметр, який називається hop-limit. Тобто, коли в нас кожен вузол, давайте перейдемо назад, hop-limit. Hop-limit за замовчуванням в Meshtastic дорівнює 5. Тобто, він показує, скільки стрибків робить наше повідомлення. І повідомлення будуть циркулювати в мережі, поки цей ліміт не стане дорівнювати 0. Тобто, умовно кажучи, ми розширяємо свою мережу, там, де нема покриття, лише через 5 отаких недоступних вузлів. Бо коли вузол номер 2
передає повідомлення на вузол номер 3, його хоп-ліміт зменшується на одиничку. Тобто, коли повідомлення прийде на третю ноду, в нього айдішник залишається цього повідомлення, але хоп-ліміт буде вже 4. І так само, якщо цей вузол передасть успішно його далі, на якусь там восьмий вузол, так? І він підтвердить, що він його прийняв, хоп-ліміт вже зменшиться ще на одиничку, на трійку. Далі якийсь там вузол віддалений знову прийме, це вже буде двійка і так до нуля. Тобто повідомлення не буде безкінечно гуляти по мережі. В нього є певний ліміт оцих стрибків, оцих переходів. Сам Мештастик цей алгоритм називає контрольований флуд або спам. Ну, флуд ви можете не знати таке поняття. Що таке спам, я думаю, ви на 100% знаєте. Да? Тобто контрольований спам. Тобто коли кожен вузол намагається це повідомлення спамом розширити довкола себе, але оцей механізм, зав'язаний на рівні СНР, на айдішнику і на відповіді від вузла, що він успішно прийняв, і хоп-ліміту, да, тобто всі вони працюють в комплексі, вони запобігають цьому спаму і роблять його більш контрольованим. Тобто отак працює меш-мережа. Це була перша частина, в якої я так коротенько пробігся по цій технології, хотів вам показати і розказати, як це працює в теорії. В наступних випусках ми більше розберемо конструкцію, ми більше подивимось, як це працює, скажімо так, на практиці. Я запущу ці пристрої і покажу, як його налаштувати в телефоні, як підключитися до вузлів, як передавати повідомлення, як взагалі невеличку вашу свою домашню мережу можна буде налаштувати. Відео вийшло таке дуже об'ємне, дуже довге, але по-іншому ніяк. Тобто ця технологія, вона дуже така об'ємна, вона складається як з програмної, так і з апаратної частини, тому тут є про що розказати і показати. Сподіваюсь, було вам цікаво з теоретичного плану, і якщо ви дійсно загорілися або вам цікава ця технологія, в другій частині я вам покажу її практичне застосування. Буде вам, скажімо так, більш зрозуміло, як це працює на практиці. Дякуємо. Підписуємося, ставимо лайки. Якщо вам щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, питайте. Будемо на цю тему спілкуватися.